29 депутатів Мукачівської міської ради одноголосно проголосували за надання згоди на добровільне приєднання Новодавидківської сільської територіальної громади до Мукачева. Мова йде про 4200 жителів села, 1250 дворогосподарств та прилеглу територію. Щоб територія, яка належала до тепер Новому Давидку, розвивалася, щоб збільшувалися робочі місця. До порядку денного внесли ще одне питання – про надання згоди на добровільне приєднання Шенборзької сільської територіальної громади до Мукачева. Стосовно Шенборна, було сюрпризом, ми узнали про це тільки в 11-й годині на комісії, що є і такий проєкт рішення. 29 із 29 присутніх – за. Такий результат голосування – рішення про приєднання Шенбурну до Мукачева. А це 560 чоловік та земля площею 147 гектарів. Ще нічого не обіцяють. Справа в тому, що згідно протоколів, згідно алгоритму, після цього рішення буде створена група одна із сторони з другою стороною, робиться меморандум, буде вивчатися необхідність наші пропозиції, їхні пропозиції. Сільські голови Нового Давидкова та Шенбурну кажуть, на громадських обговореннях найбільше людей турбувало питання землі, податків та тарифів. Були запитання від наших підприємців, які будуть акцизи і то все остальне. Но на даному періоді була обіцянка, що до 20-го року ніяких змін не буде. Люди бояться за землю. Звичайно, земля. Якщо людина має державний акт чи реєстрацію на право власності, вона вже залишиться, ніхто її не забере. З негативів для громад цих сіл, на території цих сіл будуть діяти вже законодавство по містах. Тобто, наприклад, виділення землі не більше 10 сотих для будівництва. Навряд чи зараз буде виділятися земля під ОСГ, під сільське господарство. Так само є у нас набагато більші податки для підприємців. Тобто, але це їх рішення. Громади п'яти прилеглих до Мукачева населених пунктів дали згоду на приєднання до міста. Загалом пропозицію отримали 9 сіл.